на родичах відбувся благодійний турнір з міні-футболу серед ветеранів. Ініціаторкою проведення стала народна депутатка України Тетяна Грищенко. Я хочу подякувати всім учасникам і всім, хто залучається до такого благодійних таких турнірів, заходів, тому що зараз ми маємо кожен на своєму місці дякувати, робити все, що ми можемо для наших захисників, захисниць, тому що тільки разом ми можемо досягти нашої незалежності, нашої перемоги. У турнірі брали участь 4 команди – Білокоровичий городок, Озадівка, Колос села Радогоща та Колос села Ласки. У кожній команді по 5 гравців, усі вони старше 40 років. Команди ветеранів, які грали, ну скажімо так, починаючи з дитинства, і зараз ці хлопці все-таки підтримують свій спортивний дух, є у їх і натхнення, і сили приїжджати, знаходять кошти для того, щоб приїхати, пограти, побачити один одного. Такий благодійний турнір проводили не вперше. Гравець футбольного клубу «Колос» села Радогоща Олег Ходаківський розповідає, минулого разу збирали кошти на протезування для пораненого бійця з Малину. Ми вже не в перший раз приєднуємося до турніру. Ми постійно з початку війни практично їздимо на всі турніри, які благодійні на ЗСУ. Все, що робиться, на сьогоднішній день треба більше робити, ми можемо більш тут зробити, хлопці на передовій більше роблять. Також збираємо кошти, допомагаємо максимально завдяки таким заходам. Було визначено 3 призових місця. Перше посіла команда «Колос» села Ласки. Клуб «Колос» село Ласки за участь в благодійному футбольному турнірі з міні-футболу СМТ «Народичі» з ініціативи народної депутатки України Тетяни Грищенко, а також грамота за перше місце в турнірі. Ми вже другий рік поспіль граємо цей кубок, ми до нього готувалися, збиралися і дуже переживали, щоб здобути перемогу. Через день тренуємося, займаємося, бігаємо для того, щоб тримати форму. Усі зібрані кошти передали батькові пораненого героя, який потребує лікування. Нашому земляку, який поранений, який працював ось іменно в нашому селі, в село Ласки, він у нас працював на колгоспі, там кращим комбайнером, залишив комбайн, пішов працювати і отримав поранення тяжке, і зараз лікується. Так що вдвійні приємно те, що з нашого села якби ми змогли йому допомогти. Футболісти кажуть, вони й надалі долучатимуться до таких благодійних турнірів, щоб допомагати Збройним силам України.